І як вона відбувається, підготовка раз, по-друге, ми зараз поїдемо по об'єктах, подивимося на власні очі. І, в принципі, ну, виглядає все, рухається в межах графіку і в межах планів. Да? Зараз подивимося по факту. Але, ну, в принципі, є відчуття, що все буде нормально, ми Полтавщина буде готова до сезону. Причому ми зараз детально розглядали там і цілий набір ризиків з точки зору можливих атак на енергосистему.